Переглянути пенсійну реформу вимагають в партії «Опозиційна платформа за життям». Про це заявила народний депутат Наталія Королевська. За її словами, підвищення пенсій та соцвиплат, яке запровадили з 1 липня, обман українців. Адже виплати підняли лише на 70 гривень, а для більшості населення усього на 3,5 гривні. «Опозиційна платформа за життя обратилась і виграла Конституційний суд, признав пенсионную реформу неконституционной. И мы сделаем все, чтобы после выборов 21 июля отменить пенсионную реформу Гройсмана, пересчитать людям их реальную заслугу перед Родиной, реальную индексацию и сделать те социальные стандарты, на которые люди смогут прожить в нашей стране.